За словом Москаль, російському поету загрожує 4 роки в'язниці. Олександр Бившев використав, як виявилось, заборонене слово у 2 віршах – українським патріотам та українські повстанці. Торік за це його відсторонили від викладання у школі. Після цього почалася судова тяганина в Орловській області. Захист сьогодні намагався роз'яснити суддям, що слово «Москаль» вживалося у віршах як синонім слову «російський воїн» і не мало на меті образити народ. Та суддя відмовилася проводити лінгвістичну експертизу. Обвинувачі вважають, що вірші Бишева засуджують ненависть і ворожнечу до росіян, а це за кодексом загрожує виправними роботами, штрафом або ж 4-річним ув'язненням.